У Сумах згадували кримських татар. У філармонії вшанували жертв великого переселення 1944 року. Тоді радянська влада за три дні силою вивезла з півострова сотні тисяч корінного населення Криму. Про минуле і сьогодення кримських татар – далі в сюжеті Дмитра Шпірка. «72 роки тому цілий народ спіткало велике лихо. У травні 44-го, просто за три дні, радянська влада переселила майже 200 тисяч татар зі своєї рідної землі. Корінне населення Криму звинуватили у буцімто співпраці із німецькими нацистами під час війни. І Сталін дуже не любив людей, які не були рабами. Він любив керувати рабами, і тому кримські татари не повинні були жити там. Але татари витримали і наприкінці радянської епохи повернулися на рідну землю. Вони мирно жили в українському Криму. Проте Росія не дала півострову спокій. У 2014-му територію анексували, а нове покоління татар зазнало переслідувань, так само, як і їх діди. Це і зникнення людей, це вбивства. Ті люди, які зникли попередні два роки, про них жодної інформації нема, що з ними сталося, розслідування, чи припинилося, чи не мають ніякого результату. Прабабуся і дідусь Олени Грицьків у 1944-му назавжди залишили Крим. Дівчина пам'ятає, що родичі розповідали про той жахливий травень. Всех грузили в вагоны, приходили, стучали в дома ночью, пока люди спали. То есть никто из людей не был готов к тому, что их внезапно всех подымут. Сьогодні Олена пишається перемогою своєї землячки Джамали на Євробаченні. Каже, те, що світ підтримав кримських татар і Україну, дуже надихає. Дівчина захоплюється піснею про народ, якого позбавили своєї землі. А сьогодні заспіває про 44-й і сама. І хоч у Сумах кримських татар немає, тут сподіваються, братній етнос вже незабаром повернеться на свою рідну землю в український Крим. Дмитро Шпірко, Олександр Білявський. Новини СТС.